Це спортивний зал Тернопільської 3-ї школи. Сюди привезли другу партію лего. Тут представники районів та територіальних громад з дорученнями очікують, щоб оформити акти передачі конструкторів для їхніх шкіл. У нас є 16 шкіл. 5 із них перших третіх ступенів, 5 перших других ступенів, 4 НВК і одна першого ступеня. По рознарядці, які нам попали, це в кожному класі буде, і де є велика школа, перших третій опорна школа, ми отримуємо 2 пакети таких є, і де найбільше дітей, 20 і більше дітей, теж отримуємо 2 пакети. Начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома розповіла, що конструктори Lego Playbox надійшли до Тернополя з Нідерландів, безпосередньо від виробника. Дані комплекти отримують усі навчальні заклади Тернопільської області і усі перші класи, незалежно скільки дітей навчається. Тобто, якщо є одна дитина в класі, ми отримуємо цей набір, і якщо ми маємо великі комплектні класи, також отримуємо ці набори. Понеділок, вівторок усі навчальні заклади Тернопільської області мають отримати дані набори для користування. Ось переді мною це набір Lego Playbox. Таких наборів надійшло в кожен район, в кожну школу області. В наборі 7 тисяч елементів. Ганна Буняк, освітянка, приїхала з Саранчуківської об'єднаної територіальної громади. Забирає 5 наборів Lego для 4 шкіл і підготовчої групи дитсадка. Розвиваюча така функція цих Lego для дітей дуже важлива, тому що вони... Я як математик можу сказати, що дитина буде мати можливість створювати фігури, бачити об'єктивність, реальність. Вільхівецька школа НВК, 13 дітей, котів 10, саранчуки 9 і тростяне 4. До шкільного автобуса завантажують коробки з лего зборівчани. Сьогодні приїхала отримати 23 коробки з лего-конструкторами. Зараз ми загружаємо їх і відправляємося. В понеділок будемо роздавати всім учням по школах. Начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома повідомила, що близько 200 конструкторів лего надійшли з надлишком. Їх розподілять між другими та третіми класами, підготовчими групами дитсадків в усіх районах області. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини.